олівець був моєю найкращою іграшкою. От. І з часом став моїм найкращим другом, і я його ніколи за своє життя не кидав, хоча займався різними справами, різною діяльністю, різні ролі грав, але з 16-го року я вирішив, що я буду займатися виключно малюванням. Так сумський художник Михайло Волов розповідає про свій творчий шлях. Митець презентував близько 30 своїх робіт в стінах дитячої художньої школи. Виставку назвав «Місто серця, мрій та спогадів». Присвячена вона місту Суми, його цікавим куточкам і місцевим жителям, розповів автор графічно-живописних робіт. Ось, наприклад, бачите хлопчика, який часто грає на сотні. Це бабуська, яка торгує квітами на театральній площі. Я їх малював з... Ну, робив замальовочки такі невеличкі з натури. Це дівчина біля пішохідного моста, біля Здибанки, займається зранку, а я вже її там підмітив. Да, займається йогою чи щось. Зараз Михайло Волов викладає в художній школі, а колись навчався в цьому класі, розповідає його вчителька, а нині колега Тетяна Суркова. 45 років тому мати привела до мене маленького чорноокого хлопчика. Він був самий маленький у мене в групі, але ж він був на, ну, від природи дуже обдарований. От про таких дітей кажуть, що Боженька поцілував в потилицю. От, і, ну, що сказати, що дуже талановитий, дуже... Ну, відчував і колір, і в графіки він дуже себе, ну, гарно показував. Навіть десь у мене збереглися його роботи, ну, досі, як пам'ятка. Роботи Михайла Волова зберігаються в державних та приватних колекціях України та за кордоном у Сполучених Штатах, Польщі, Македонії. Автор є ілюстратором 50 літературних видань, розповів про колегу директор дитячої художньої школи. Випадкова зустріч в колі митців і викладачів звела мене з цією творчою особистістю. Я, по-перше, перед особистим знайомством я побачив творчі роботи. Тобто декілька років тому Михайло Юрійович провів майстер-клас для учнів художньої школи, і ви знаєте, мене вразив темп роботи, я скажу, майстра. Мене вразило, що за півтори години було відпортретовано 12 учнів нашої художньої школи. Портрет на схожість, бачення форми, пропорції голови людини. Я, як кажуть, взяв це на замітку. І ось зараз вже Михайло Юрійович є нашим викладачем художньої школи. У лютому роботи Михайла Волова експонувалися в Сумському художньому музеї. 20 його робіт залишилися в стінах закладу. Виставка була нетрадиційна для нашого музею. Це був такий зовсім свіжий ковток повітря в плані мистецтва, тому що наш музей, всі звикли, що це таке стабільне, це таке більш класичне, це все таке зібрання, яке надихає на щось величне. А карикатура, вона настільки близька кожної людині, тим більше такі важкі часи, це зовсім інші енергії. Художник ділиться, мріє, щоб у Сумах з'явилися мурали за його роботами, а на них були зображені міські контактні скульптури. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.